Привіт, друзі! Крінч, новини цікаві новини Запорібріка. Підписуйтесь на телеграми, ставте лайк. 23 і 24 червня. Пригожин спробував піти маршем на Москву, але зупинив заколоти. Подався в Білорусі з частиною найманців. Уже 23 серпня. Його літак випадковим чином зазнав краху. А сам Пригожин, вочевидь, загинув в авіакатастрофі. Тим часом у Кремлі кажуть, поки не можуть сказати, яким буде майбутнє Вагнера, оскільки такої структури не існує де Юре, але є група людей. Про майбутнє вагнерівців висловився спікер Путіна. Пісков Осійським змі, проте коментувати загибель ватажка організації не став. Давайте не забувати, що такої структури немає. Не існує де Юра ПВК Вагнер, існує дійсно група Вагнер, зазначив Пісков. Терміново підписуйтесь на телеграм, щоб першими отримати інформацію. Далі він розійшовся в поясненнях і цитуваннях Путіна. Мовляв, той неодноразово говорив, що вона зробила великий внесок у хід війни і що геройство цих людей ніколи не буде забуто. Що стосується майбутнього, зараз я нічого вам сказати не можу. Додав Пісков. Тобто, коли вас треба було, ваше майбутнє. Було визначеним, а зараз ми про вас пам'ятатимемо. Нічого дивного, практика своїх ні їм в дії. Водночас, за його словами, Кремль поки не має 100% підтверджень смерті Пригожина. Там чекають на результати експертизи. А ось на питання, чи Путін піде на похорон Пригожина, пісков сказав, що ще невідомо, бо той має щільний графік. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.